З окупованого Маріуполя 14-річний Максим приїхав до Кропивницького 3 тижні тому. Там юнак жив разом з мамою, вітчимом і маленьким братом. Його батько військовий, мешкає у Кропивницькому, хотів вивезти дитину з Маріуполя ще в лютому. Втім, Максим отримав поранення. В цей день ми знаходились у знайомих і прилетіла вдома 3 рази підряд. Мене ранила хрестець поясничного відділу позвоночника. Осколок витащили 2,5 на 1,5 сантиметра. Мені повезло, що в хрестець саме попало. Там же в позвоночнику є такі рубці, і мені прямо між рубців туди. В окупації Максим прожив кілька місяців. Довелося закінчити школу в ДНР. Навчався там за 5-бальною системою. Каже, його рідне місто не впізнати. В принципі, обычная жизнь, только света, интернета нету, все разбомблено. Ну а что там в Маріуполі делать? Там же нет ничего. В Маріуполі, считай, нет. Аби вивезти юнака з окупації, його батько звернувся до волонтерів. Інна Колпак каже, евакуація стала можливою завдяки великому колу знайомих військових та волонтерів. Після виїзду з Маріуполя Максим вийшов на зв'язок аж через 3 дні, коли дістався з Запоріжжя. Там на ніч юнака прихистила родина військових. А вже із Запоріжжя Інна Колпак забрала хлопця. О 5 ранку ми виїхали, щоб його забрати. Заїхали, передали хлопцям з Запоріжжя смаколиків і забрали дитину. Вже раді були, що дитина вдома. Ну це, я вам скажу, очікування, це найстрашніше. Я начебто, ну, зовсім, ну, не рідна людина, да? Але я розуміла, що це дитина, я зрозуміла, що дитина – це є майбутнє України і по-любому мала зробити, щоб його забрати. І ось нарешті батько і син зустрілися в кропхабі. Слава Богу! Слава Богу! Максим неабияк сумує за рідними і друзями в Маріуполі. Ну, я їм не можу позвонити, а вони можуть. Когда у них там интернет появляется. Як часто це буває? Ну, последний раз 2 недели назад звонила мама. Наразі Максим планує вступати до медичного коледжу у Кропивницькому. Мріє стати стоматологом. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.